Євросоюз запроваджує санкції проти розвідувальної служби Ірану. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії Андерс Самуельсен. За його словами, основна причина нових обмежень – участь іранської розвідки у змовах з метою вбивств на території Європи. Цей факт наприкінці жовтня оприлюднила розвідслужба Данії. Посилити тиск на Іран мають намір і у Вашингтоні. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео під час прес-конференції з міністром закордонних справ Йорданії. Він сказав, зокрема, що Сполучені Штати протидіятимуть Тегерану не тільки у дипломатичному секторі, а й торговельному.